Рвання осколку. Це від міни, так? Міна рвана вона. Так, з машини вилазив. Якраз. Добре, що не виліз. Не встиг вилізти. Юлія втікла. Скільки років? Мені 24. Бог беріг. І хай береже і надалі. Ну, м'яний охоронець трошки відійшов, по телефону говорить. Військовослужбовець Андрій поранення отримав в боях за Херсон 28 лютого. З колони, там, скажімо так, вижили, машинами виїхали в Херсоні. Мене передали до бійців ТРО, вони мені першу медичну допомогу надали і вивезли в Херсон в лікарню. Після того, каже, лікувався в кількох закладах України. Військовий Роман після поранення проходить реабілітацію. Насправді, я такого взагалі навіть не думав, що так буде. Дуже дружньо зустріли. Поранений боєць Юрій потрапив під обстріл під Миколаєвом. Згадує, наша армія тоді дала гідний відсіч окупантам. Так вийшло, що напад став. Все дуже швидко і відпрацювали дуже добре, але ми теж дали відсіч. Багато, звісно, полягло, багато хто отримав дуже багато поранень. Зараз, каже військовий, швидше хоче виписатись і далі боронити Україну від російських загарбників. Поки наші захисники відновлюють своє здоров'я, знаменитості, що родом з Хмельницького, вирішили підняти їх бойовий дух. За волонтерські кошти сьогодні всім пораненим бійцям дарують павербанки для зарядки телефонів. Далі – спільні фото, побажання швидкого одужання та перемоги над загарбниками найближчим часом. Співачка Наталія Валевська, шоумен Дядя Жора та телеведучий Олександр Педан у Хмельницькому з першого дня війни. Приймають переселенців і займаються волонтерством. Для них спілкування з захисниками України теж стало можливістю зарядитися бойовим духом. Це атмосфера любові, єдності, атмосфера неабиякого бойового духу, атмосфера патріотизму. Дуже багато хлопці говорили добрих слів на адресу медиків, які виплекують, каже, дословно цитую, як з дітьми. Дуже дякую за можливість потрапити до бійців і підтримати їх морально. Дуже класні хлопці і дівчата, прям заряджені, всі кажуть одне і те саме. Ми зараз вже швиденько виписуємося до наших. Просто зараз займається хто чим вміє, хто що може. Це такий головний заклик зараз від медійників. Треба робити те, що ви вмієте. Гарний настрій, це швидше шлях до видуження. Тому ми поздоровили, подякували хлопцям за те, що вони роблять. Начальник військової адміністрації Сергій Гамалій каже, до зустрічей з бійцями і надалі планує залучати знаменитостей, які перебувають в місті. Для мене було честю піти разом і привітати хлопців, подякувати. Мені здається, тут треба виставити охорону, щоб вони не втікли, бо вони вже рвуться в бій. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.